Основне призначення інженерно-саперної системи ПК-8 – бездротове дистанційне керування мінними полями та поодинокими зарядами. Система може підривати техніку, ворожу піхоту чи об'єкти інфраструктури на відстані до 4 кілометрів. Також може служити ретранслятором, що збільшує відстань підриву, та працювати в умовах радіоелектронної боротьби. Пульт може включити одночасно підтримати 8 виконавчих пристроїв. 8 виконавчих пристроїв. Тобто одноразово можна зразу 8 підривів зробити, або послідовно той, який треба. Наприклад, колона їде, підриваємо першу, потім останню, а потім вже середній йде на розбирання той колони, на підрив та колони, яка зупинилася. От. До виконавчих пристроїв це воно дуже стійке до засобів РЕП. Інженерно-саперна система ПК-8 є унікальною українською розробкою, яка вже зарекомендувала себе у боях. Вона суттєво перевищує ворожі аналоги за усіма показниками, стверджують розробники. Після 24 лютого 2022 року, коли війна перейшла в нову фазу, потреби в цих системах значно збільшилися. І окрема подяка командування силам територіальної оборони, які турбуються про системне навчання і підготовку свого особового складу. Ну і, звісно, можу подякувати своїй команді, яка останні роки працювала над тим, щоб створити прилад, створити систему, яка, ну, на сьогодні є однією з найкращих. Я не скажу, що найкращою в світі, але ми до того прагнемо. Вартість української розробки значно нижча, ніж у схожих за принципом роботи зразків відомих світових брендів. А особливості її виробництва дозволяють швидку поставку. Сили ТРО отримали 35 таких систем, що забезпечує їхні мінімальні потреби у такій зброї.